утворення брюшної порожнини, проникаючи з повреждення мочового пузиря, скоріше за все. Геморагічний шок мінімум другої стадії. Він у нас зараз в медикаментозному сні. І для того, щоб він не наче задихатися, то розслабляються всі мишці, подлажуються, щоб голова запрокинута була. Він на запорінгальний повітровій стоїть. Найвища конкретні втрати через неправильно одягнуті бронежилети, недостатньо навчені по накладанню турнікетів. От у нас в батальйонах, якщо там медики є в ротах, то вони там, ну, такі речі роблять, що хлопці виживають. А якщо або медика нема, або він погано навчений, і самі бійці погано навчені, через це неправильно накладені турнікети. Турнікети накладені на речі, де в кармані щось було. У нас вже такі 200, на жаль, були. Які через те, що на гранату накладений турнікет, він просто стік кров'ю. Зараз нам трошки легше, у нас багато батальйонів, там досвідчені вже медики, які виїжджають, у них є матеріальна база, щоб виїжджати на нуль. Але на початку війни, коли Херсон був, я заходив, мій екіпаж заходив в місті з 18-м батальйоном під час штурму. Інгулічки Інгулець в районі Великого Артакова. І людей дуже мало було, особливо в тому числі медичної уваги. І у нас було таке, що ми Богданом нашим неброньованим заїжджали на самий-самий нуль. Що приходилося вибувати хлопців звідти, з самого передку, тому що не було... У нас тоді за добу ми силами трьох машин евакуаційних вивезли 70 поранених. Із них відсотків 15-20 це були важкі та вкрай важкі. На жаль, броньованою технікою для евакуації великі проблеми. Тому що є старі металиги, але вони максимально ненадійний транспорт. Там броня, то одна назва, що там броня. Вони старі, ламаються постійно, і проблем дуже багато. Тому виходиться евакуйовувати там Богдани, лендкрузери, неброньовані, дечики. На жаль, з цим проблеми. Нормально? Нормально, поехали. Дай высотку.